Родини, які мають дітей з інвалідністю, гостро потребують продуктової допомоги. Про це повідомила Рівненська громадська організація. В умовах карантину нужденні не можуть вільно пересуватися. По допомогу звернулися до фонду Ріната Ахметова. Отак торкаю, так ніби трошки чує. Тут все, далі він не чує. 13-річний Максим не відчуває ніг і взагалі не встає з ліжка. Від народження страждає від тяжкого захворювання центральної нервової системи. Шунт ставили, бо в нього зразу після операції набралася жидкість. Щоб лікуватися далі, то треба кошти, а дайте її взяти. Мама поруч із Максимом майже цілодобово. Вона вже навчила сина читати і писати. То з української мови нас досить, от вчителі нам перевіряють, пишемо. А тепер вже вірус почався, то ми вже вдома так пишемо без оцінок. Зараз вони змушені жити на пенсію з інвалідності. Коштів не вистачає навіть на найнеобхідніші продукти. Чоловік, як дитина народилася, він сказав, мені інваліда не треба. Все. І він мені аліменти платить, то враз і в рік. Нещасних пару гривень кине і на тому кінець. У Смизі та сусідніх селах Рівненської області понад 100 дітей з інвалідністю та тих, хто від народження страждає на тяжкі хвороби. Під час пандемії місцева громадська організація звернулася по допомогу для них до фонду Ріната Ахметова. Их жизнь – это всегда преодоление трудностей, а сейчас к ним добавились ограничения в передвижении и особые риски для здоровья. Поэтому фонд Рената Ахметова предоставляет таким семьям из Ровно наборы продуктов, которые станут поддержкой в это непростое время. Продуктові набори фонду волонтери везуть нужденним додому, адже багато дітей прикуті до ліжка. Обділені одні зором, другі і різні вади мають. Сьогодні такий час, що повинні ці благодійні акції бути. Я хочу в першу чергу подяку передати, бо я так розумію, можливість здійснювати допомогу є у багатьох, але не кожен це робить. У продуктовому наборі найнеобхідніше – олія, борошно, крупи, консерви. Для сім'ї Лисенки така допомога дуже важлива. Дуже і дякуємо, що така допомога йде нам, і дуже ми довольні. Да? Да, він теж чекає. Коли у Максима гарний настрій, він дістає свою колекцію іграшкових тракторів. Хлопець із мамою сподівається, що його стан поліпшиться, і він зможе працювати на справжньому комбайні. Щоб дитина була здорова, щоб стала на ножки, тому я сама більша мрія. Ольга Михайлова, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі.